вечора вам бажає вся наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, у студії Наталія Якобсон. Сьогодні у Заводському районному суді вже вкотре намагалися обрати запобіжний захід для Миколи Копійки. Підозрюваний, який вже п'ятий день перебуває вдома, на засідання таки з'явився. Нагадаємо, що засідання переносили через неявку одного з адвокатів Миколи Копійки. Цього разу до суду з'явились усі. І прокуратура одразу ж заявила клопотання про надання процесу статусу закритого. Передчасне і неконтрольоване розголошення даних досудового розслідування, в тому числі відомостей про осіб, які беруть у ньому участь, може вплинути на хід досудового розслідування, завдати шкоди повноті об'єктивності встановлення обставин кримінального правопорушення. Проти цього виступили захисники підозрюваного. Адвокат Володимир Тимошин назвав причини такої незгоди з прокурорами. Щодо розголошення, свою роль генеральної прокурорки, губернатор Миколаївської області вже виконали. Вони вже визначилися в засобах масової інформації, назвали, що затриманий з полічним, назвали, хто є керівником, хто не керівником. Я вважаю, що зазначене провадження повинно слухатися в відкритому режимі. Однак суддя Зінаїда Сухаревич задовольнила клопотання прокуратури, і засідання відбувалось за зачиненими дверима. Про що йшла там мова, стало відомо під час перерви. Володимир Тимошин розповів про неточності в клопотанні щодо обрання запобіжного заходу. Вони стосувались розміру застави. По всім підозрюваним прокуратура просила 4,5 тисячі мінімальних заробітних плат залог, що складає почти 17 мільйонів. З 1 января 2017 року в Уголовно-процесуальному кодексі розрахується залог суми мінімального прожиточного мінімуму, що складає 1700 гривень. Клопотання везде написано від мінімальної заробітної плати. Тому сьогодні прокуратура в ході засідання уточнялася і говорила, що це технічна ошибка на клопотання сторони захисту. Розбіжність у сумах застави, якщо її перерахувати, становить майже 10 мільйонів гривень. Засідання відновилось, але тривало менш ніж півгодини. Саме через ці неточності у клопотанні суддя знову оголосила перерву до 9 години ранку 25 січня. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні ж призначений розгляд справи щодо обрання запобіжного заходу для Ігоря Копійки. Зараз у суді перебуває наша знімальна група. Про те, що там відбувається, нам телефоном розповіла наш кореспондент Олена Міщенко. Підозрюваний Ігор Копійка з'явився сьогодні на засідання суду. І коли розпочали справу по суті, то прокуратура заявила клопотання про те, щоб засідання відбувалось в закритому режимі. Причина через те, що прізвища та деякі факти, які розглядаються в досудовому слідстві, не повинні бути передані розголос. На що адвокат підозрюваного Володимир Тимошин висловив своє заперечення, мотивуючи це тим, що на сьогодні справа набула розголосу дещо викривленого. В засобах масової інформації, на його думку, подаються не ті факти, які є насправді, а також про те, що всі прізвища та факти вже відомі з заявами генерального прокурора та губернатора Миколаївської області. Тож ніякої таємниці вже немає. Але суддя все-таки пристала на думку прокуратури, і засідання відбувається в закритому режимі. Всі подробиці вже о 19:00 в нашому ефірі. Ескалатор, комфортна зала очікування та естетичний зовнішній вигляд. В обласній раді обговорили проєкт реконструкції Миколаївського залізничного вокзалу. Які ще нововведення та зміни? Поки що, правда, на папері. Чекають на стратегічно важливий для міста об'єкт, дізнавався Олександр Гордієнко. Залізничний вокзал перебуває в неналежному стані. Такого висновку дійшла депутатська робоча група на початку засідання. Проєкт реконструкції цієї транспортної артерії розробили ще 3 роки тому. Після його затвердження почались ремонтні роботи. Але через зміну балансоутримувача вокзалу реконструкцію призупинили. З 89 мільйонів гривень встигли освоїти лише 7% коштів. В начале 2018 года паркомпания одобрила резолюцию свою, поставила на эту сумму. Последняя инстанция Кадмин. Документы после последнего совещания был в Киеве неделю назад. Документы переданы Кадмин на подпись. Такая ситуация у нас финансовая на данный момент по вокзалу Николаевич. Тобто новий власник вокзалу, а це «Укрзалізниця», схвалив попередньо розроблений проєкт реконструкції. Ремонт має розпочатися, щойно Кабмін затвердить відповідний документ. Але на цьому етапі обговорень думки членів робочої групи почали розбігатися. У будь-якого
запитайте, влаштовує така реконструкція, як сьогодні є. От не реконструєвана частина будівлі, а от реконструєвана. В чомусь різниця є, скажіть, будь ласка? 7%, скажімо, колю, так. На засіданні директор залізничного вокзалу представив лише ескізи фасаду будівлі. Побачити майбутні зміни всередині приміщення у присутніх можливості не було. Як і не було на засіданні жодного з депутатів міської ради, яких у складі робочої групи з 11 членів 5. На балансі міста знаходиться привокзальна територія. Вона також потребує реконструкції. На сьогодні поміщення привокзальна площа є розроблена вже проєкт. Стоїмость проєкту порядка 4,3 мільйона гривень. Ми його зараз віддаємо на експертизу. Через відсутність повного плану реконструкції, декількох членів робочої групи та згоди, розгляд питання щодо подальшої долі залізничного вокзалу перенесли на наступне засідання. Також обговорювалися проблеми, пов'язані з безхатченками, які постійно знаходяться в залі очікування. Обращаємося, да, ми приглашали туди поліцію, вони нічого не порушують, вони не мають права і щось вигнати. Значить, немає такого-то законного акта, щоб його можна було забрати і вам привезти? На словах директор залізничного вокзалу зазначив, у проєкті реконструкції передбачені пандуси, посилена система безпеки, зала очікування європейського рівня та багато чого іншого. Але коли це все побачать пасажири, не сказав. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському центрі підготовки сержантського складу Військово-морських сил Збройних сил України розпочався четвертий цикл навчання. На курси зарахували понад 30 абітурієнтів. Детальніше про це розкажуть наші колеги з телерадіокомпанії «Бриз». У Військово-морських силах України розпочався черговий курс підготовки лідерства базового рівня. Наразі проводяться вступне тестування та співбесіди з метою визначення рівня знань та напрямку подальшої діяльності сержантів та старшин. Цього разу на навчання прибуло більше 30 осіб, в основному із сил спеціальних операцій. Протягом місяця курсанти вивчатимуть функціональні обов'язки та стилі керівництва підлеглим особовим складом. Перший блок – це саме поняття сержант, обов'язки сержанта, командира відділення, функції сержанта в військовому колективі та порядок роботи з людьми сержанта. Це перший блок. Другий блок – це більший, де психологічний блок, тобто типи, стилі керівництва людьми. Задача третього блоку – навчитися працювати з командою. Це чи не найважчий напрямок, адже кожен військовослужбовець – індивідуальність. Кожен має чималий досвід. Командир зобов'язаний не лише створити цілісний колектив, а й навчити всіх працювати злагоджено. Щотижня проводиться так званий зріз знань, за яким і визначають лідерів курсів. На наш курс мало просто попасти, його треба ще закінчити, і закінчити з різним дипломом. Він може бути закінчений як і з дипломом відмінний, як і просто з відміткою. Курс прослухав, і з тою справкою він не може ставати на посади командира відділення, тому що у нього низький рівень знань, низькі показники як лідерських якостей, він не проходить на наступний етап підготовки. Береться до уваги і специфіка проходження служби на кораблях. Всі хлопці мають бойовий досвід, ми всі хлопці перебували на посадах, різних посадах сержантських в батальйонах, в своїх частинах. Якби в них є досвід керування успішними людьми, і так вони зараз викладають це, як це робити іншим сержантам. Оснащення центру на високому рівні. У класах є екрани, лайт-проектори, комп'ютери. Велику увагу приділяють і практичним заняттям. У достатній кількості як екіпіровка, так і озброєння. За підсумками трьох випусків було підготовлено близько 150 командирів відділення. Проте частина із тих, хто спробував свої сили, отримали лише довідку слухача курсів. Тож висновок є однозначним. Сучасна система лідерства направлена не на кількість, а на якість. Вперше за тривалий час у районі проведення антитерористичної операції доба минула без порушення режиму припинення вогню. Про це повідомив речник штабу АТО Василь Лабай. 23 січня жодного обстрілу у бік позицій Збройних сил України зафіксовано не було. Підрозділи української армії суворо дотримуються мінських домовленостей та забезпечують виконання усіх заходів щодо підтримання сталого припинення вогню. Повне припинення вогню надає українцям більше можливостей для відновлення зруйнованої інфраструктури, налагодження транспортного сполучення та активного проведення робіт з розмінування місцевості.
На Миколаївщині за добу рятувальники звільнили зі снігових заметів два автомобіля, в яких перебувало четверо людей. Для надання допомоги водіям на дорогах області від Миколаївської служби порятунку залучалося 2 одиниці техніки та 9 чоловік особового складу. На околиці селища міського типу Врадіївка водій автомобіля «Ланос», який рухався по трасі М-13 Кропивницький-Платонове через сніговий накат та ожеледь, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і загруз у сніговому заметі. Черговим караулом 13 державної пожежно-рятувальної частини транспортний засіб було відбуксовано на проїжджу частину дороги. Інший випадок трапився між селами Привільне та Новогорожене в Баштанському районі. Працівники Державної служби із надзвичайних ситуацій витягли на проїжджу частину вантажівку ГАЗ. Допомога надавалась 7-ю державною пожежно-рятувальною частиною у Баштанському районі транспортному засобу, який був загружений лісом, для відбуксування його на проїжджу частину дороги. В обох випадках водії та пасажири не постраждали. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це вся інформація, яку встигаємо повідомити на даний час. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу вже о 19:00. Чекайте на багато більше новин.